136 зникомих тварин пантаголінів контрабандисти намагалися провести із Малайзії до Таїланду. Прикордонники конфіскували живий вантаж. Його оцінюють у понад 75 тисяч доларів. У багатьох країнах пантаголіни охороняються законом. Це вид, який найбільше потерпає від рук браконьєрів. За інформацією Wild Aid, за останні 10 років із дикої природи виловили 1 мільйон пантаголінів. У Китаї та В'єтнамі м'ясо цих савців вважають делікатесом, а їхню луску використовують у рецептах народної медицини.